Ранок почався з обшуків. Окупаційні силовики вдерлися додому громадянина Узбекистану Аюб Набірахімова, який жив в завітному совєтського району. Його родина кілька років проживає в Криму. Під час облави в оселі була його дружина і двоє дітей. Силовиків зустрів син. Ну, утром вони постучались. Я проснувся, вийшов, спросив, хто там, сказали поліція. Відкрив двір, направили оружие, сказали руки вверх. Знаючи, що в оселі тільки діти та жінка, зібралися сусіди. Втім, силовики їм нічого пояснювати не стали. Я прийшов з утра 6:30, приїхала машина, два мікроавтобуси, потім одна легкова, і у них почався обіск. Коли я прийшов, вони мене не пустили. Я сказав, там жінка і двоє дітей, вони, може бути, бояться, давайте я зайду. І вони мене сюди не пустили, сказали, слідчі мероприятия йдуть, не сказали причину обіску. Обшук тривав більше 3 годин. В якості понятого взяли козака. В результаті вилучили 2 мобільних телефони та комп'ютер. Дружину Рахімова, Сахібу Бурханову, з 15-річним сином забрали до Ічкінського відділку окупаційної міграційної служби. Малолітню дочку залишили вдома. Я не знаю, що відбувається. Ну, от так приходили, ну, все, нічого плохого не сказали, не зробили. Ні. А куди вас увозять? На Волгу. Забирають, куди забирають? Совєтському забирають. Вони на стол сказали. Потім на скільки, на якого? Протіть нельзя. Спрашують, мене не перевезуть. Привезуть вони, привезуть? Ні, не привезу. Як це не привезуть? Ти не плач, а нашку привезуть, все нормально. Так, іншалла. На обшук прибув і керівник окупаційної міграційної служби Совєтського району Іван Чернік. За його словами, затримані не стали на облік. Вони не стали на учет. Я її не збираюся нікуди. Вона нарушила закон Російської Федерації, тому треба було просто прийти, поставити на учет, і всі питання б виключилися. Що із-за цього така толпа повинна приїхати, що вона на учеті не стоїть? Відомо, що на жінку склали адмінпротокол, його має розглянути окупаційний суд. Втім, Бурханову на засідання не привезли. Де вона, близькі не знають. Зранку обшук відбувся і в передмісті Сімферополя в Дубках. За повідомленням Кримської солідарності, Набір Рахімов міг бути в цьому будинку. За словами сусідів, зранку були чутні постріли. На кадрах, знятих після слідчих дій в оселі, сліди крові. За словами силовиків, Рахімова застрелили нібито за спротив. Когда мы зашли в дом, увидели в доме кровавые следы, лужи крови. Все вещи были скомканы, собраны в одном месте. По словам полицейских, сотрудника правоохранительных органов, этот человек оказал сопротивление и отстреливался. И его, судя по всему, убили. Ну, по крайней мере, где-то в 2 часа сюда, к дому, приїжджав автомобіль ритуальної служби. Після початку обшуку під'їхав і власник будинку Сейдамет Гафаров. По опівдні силовики заштовхали його до автівки і відвезли до Ак-мечеті, де він зараз мешкає. Тише, он в тому місці поїде. Ти поїдеш один. Понял? Кому? Ему плохо стало. Дайте ему что-нибудь, валерьянку или что-нибудь. Лекарство ему дать надо, ему плохо. Ему плохо, лекарство дайте. Возбуждено уголовное дело. Ну, краешком уха я услышал по 317, это окружение вооружения, сопротивление сотрудникам. Ну, по 317 Уголовного кодекса Российской Федерации. Что там еще, мне неизвестно. В отношении собственника дома сейчас будут проводиться доследственная проверка.